Тривалий дощ, звичайно ж, призвів до цілком очікуваних наслідків. Вже за традицією затопило частину вулиць. У деяких місцях калюча досягали до 50 метрів довжиною. На ділянки підтоплення була спрямована комунальна техніка, яка займалася відкачуванням води. Вулиця хімічна промисловість, там не существує лівневая каналізація. В зв'язку з цим там йде підтоплення цього перекрестка. Там нету ніякого прориву. Соответственно, было подтопление, мы отработали, откачали всю воду на данный момент, проезжаемость там обеспечена 100%, подтоплений нету. По городу, значит, с 10 вечера, с вчерашнего вечера по сегодняшний день задействовано 18 единиц техники и людей совместно с дворниками именно нашего предприятия 166 человек. Підтоплення вулиць не вплинуло на роботу громадського транспорту. Всі трамвайні і тролейбусні маршрути КП «Одеськміськелектротранс» працювали без збоїв. Незважаючи на сильний дощ, стан доріг в Одесі залишається хорошим. У департаменті нагадали, що, можливо, сьогодні погіршиться погода, як це повідомляє гідрометцентр. Ожидається в будь-якому випадку мінусова температура, це буде мороз і ожидаються осадки. Ні, в виді снігу. З нашої сторони ми хотіли б попросити, мабуть, більше того, щоб без лишньої надобності люди не виїжджали на вулиці, не залишали припарковані машини вдоль проїжджої частини. Це ускладнює роботу снігоуборочних техніки. Що ж, судячи з усього, з потопом комунальники все ж впоралися. Тепер подивимося, наскільки міські служби підготувалися до снігопаду. Якщо зима, все ж прийде до Одеси.